Нагородження Віктора Нікітіна – подія справді унікальна. Адже востаннє працівники театру «Ляльок» почесне звання отримували 20 років тому. Мені здається, більше 20 років в жанрі лялькового театру нікому не вручалося почесні звання. Дуже-дуже давно і дуже пишаємося тим, що ця подія сталася саме зараз. Я думаю, що это всегда актуально, и оценка государством труда этого человека своевременная, точная и даст возможность ему, так сказать, с большим энтузиазмом, с большим вдохновением приступать к новым постановкам. Он востребованный театральный художник, он абсолютно не забронзовевший, у него стоит очередь на постановку. Режисер та художник повинні працювати у тандемі, розповів головний режисер театру «Ляльок». Каже, що Віктор Миронович – людина неконфліктна і творча, а його ляльки – унікальні. Ви знаєте, дуже трудно після Віктора Мироновича артистам моїм брати в руки інші кукли, тому що вони у нього настільки своєобразні. От, наприклад, він ліпить лице, він лепит так его, что когда кукла поворачивает голову в одну сторону и в другую, у нее свет и тени так ложатся, что как будто бы меняется выражение лица. И артисту, по сути, и делать-то ничего не надо, надо только повернуть, и кукла сразу оживает. Сам новоспечений заслужений діяч мистецтв здивувався своїй нагороді. Каже, що створювати інструмент для акторів і працювати у театрі непросто, але й дуже цікаво. Ну, хто б цим займався, якщо б не цікаво? Це болезнь своєго роду, наркотик. Воно затягує. І ті, хто там через 3-5 років залишаються в театрі, вже потім нікуди. Тут, чесно скажу, це неочікувано. Я благодарен, конечно, друзьям. Ну, вообще-то от этого надо избавляться, от званий, потому что это у нас советское прошлое, конечно. Осталось. Какая разница? Заслуженный, незаслуженный. После 15 лет работы в театре все должны быть заслуженными, потому что это непростая работа. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.